всім, хто 10 жовтня вівторок о 7 ранку не спить і вже дивиться ранок освіті, який щойно розпочався. Доброго раночку вам. Заварюйте собі каву або чай та слухайте нас, тому що ми підготували для вас, як завжди, цікавенькі новини. Для вас працюють Ольга Топольницька та Ігор Хлань. Розпочинаємо. Сьогодні двійко чоловіків святкують свої іменини – Віктор та Марк. Марк. Так. В історії трапилося в 1865 році. Американець Джон Уеслі Хайат запатентував більярдну кулю. Він першим знайшов матеріал, який можна було замінити слонову кістку, яка раніше використовувалась. Угу. Тим самим він зберіг життя тисячам слоників. Правильно. У 1933 році в універсамах США з'явився перший у світі пральний порошок – Дрефт. На упаковці ефект чищення пояснювали наступним – силою чуду молекул, які висмоктують бруд з тканин. До цього ж користувалися милом, хазяйственним милом, так, да. Як нам всім відомо. А з 33-го року – порошком Дрефт. У 1947 році народилася Ніна Матвієнко – українська співачка, народна артистка України. А у 1955 році BBC провела першу пробну кольорову телепередачу. Як ми бачимо, проба пройшла успішно, і ви нас бачите в кольорі. В кольорі. Це все з історичних наразі фактів. Все. Переходимо до цікавенького. Отже, Олечка, Джеф Безос, Тім Кук, Ларрі Пейдж, Ілон Маск, Марк Цукерберг. Тобі щось говорять ці імена? Можливо, це найвпливовіші люди світу? Бінго! Так, дійсно, це найвпливовіша п'ятірка найвпливовіших людей світу. Так. Такий список вклав американський журнал Vanity Fair. Впливовий, так? Так. Коротко про них, про цих людей. Отже, Джеф Безос, 53 роки, засновник Amazon. Головне досягнення – обігнав Біла Гейтса і став найбагатшою людиною світу. Купив мережу супермаркетів Whole Foods за 13,7 мільярдів доларів, після чого акції Amazon підскочили в ціні, і Безос заробив більше, ніж витратив. Впливова людина, впливова. На другому місці Марк Цукерберг, 33 роки, засновник Facebook, всесвітньо відомої мережі Facebook. Ну, тут додати нічого. Дійсно, зараз Facebook користується популярністю і звісно, на це йому дається. Зараз люди без нього як без води, без Facebook. Тім Кук, 56 років, голова Apple, при ринковій капіталізації, Apple за 800 мільярдів доларів пообіцяв підвищити її до 1 трильйону. А ти по порядку, так, розповідаєш, як вони розміщені? З першого так, по п'ятого? Так, перший, другий, третій. Ага, з першого. Саме з першого. Четверте місце – Ларрі Пейдж, 44 роки. За рік піднявся з 13-го на 4-те місце рейтингу. Власник компанії Alphabet. Це компанія, котра заснувала Google. В цьому році Alphabet судиться з Uber через крадіжку інтелектуальної власності. Uber, як і Google, планує виробляти безпілотні авто. І якщо суд Alphabet виграє, то компанія-перевізник не зможе втілити свої плани протягом декількох років. Ну, так. І на п'ятому місці Ілон Маск, 46 років, він лише в цьому році, Ілон Маск запустив ракету в космос, посадив її назад на Землю, запропонував побудувати колонію на Марсі та побудував доступний електромобіль. От такі от у нас. По-перше, з цього я зробила висновок, що впливовий той, хто має гроші, виходить. Ну, розпочнемо з того, що вони щось досягли, мають гроші і, звісно, стали впливовими людьми. А друге, чому там немає жодної жінки? Ніхто не знає. Це знає, мабуть, редактор журналу Vanity Fair, який склав такий список. Гаразд. Ти розказав про світ, я переміщуюсь до України. Знаєш, що цікаво трапилось в Черкасах? Дощ пройшов з риби? Ні, то вчора в Мексиці, а в Черкасах трапилось наступне. Місцевий суд виніс рішення по справі про поділ спільного майна між подружжям, які розлучаються. Ну, не нова ситуація, не дивно, але діліться. Що там таке трапилось? Знаєш що? Кожен з подружжя отримав право на половину собаки. Що, вибач? Цитую. Собаки?
Цитую рішення суду. Соснівський суд міста Черкаси встановив, що пес породи йоркширський тер'єр на прізвисько Ебігел де Пюле є спільним сумісним майном подружжя. У зв'язку з цим сказано в постанові суду, кожен з подружжя має право на половину собаки. Яким чином будуть ділити з песиком, невідомо, але це справді офіційне рішення суду. Взагалі, як повинні були зробити, оскільки песик – це не подільне майно, мав би залишитись у когось подружжя і виплатити компенсацію іншому подружжю. Але суд вирішив по-іншому, що кожен має по пів собаки. Такий собі соломоновий суд. Так, соломоновий суд. Будемо ділити навпіл песика. Ну, це в нас в Україні. Будемо сподіватися, що в непрямому сенсі будуть ділити песика. Як так? Ну, і... Що за судова реформа у нас? Ну, можна ж було якось дійти якогось компромісу і так далі, але не знаю. Таке діло. Сподіваюся, що хазяєва, володарі не будуть ділити цього песика навпіл, а якось вирішить цю проблему. Так, я все ж таки повернусь до одного із наших впливових людей. Наших? В сенсі наших? Нашого списку, того, що я вже розказав. Так, саме Ілон Маск. Про нього хочу сказати новину. Керівник приватної аерокосмічної компанії SpaceX. Це той, що на п'ятому місці. На п'ятому місці, так. Виступаючи на міжнародному астронавтичному з'їзді в Аделаїді, це Австралія, поділився планами з приводу застосування космічних ракет для доставки пасажирів на Землі, щоб зменшити час польоту в будь-яку точку Землі до однієї години. Уявляєш? На ракетах будемо літати між країнами, між країнами, так, все просто. Наприклад, з Нью-Йорка до Шанхаю можна буде дістатися за 39 хвилин. Це як від погоні до польової, так? Так. З Гонконгу в Сінгапур за 22 хвилини, з Лондона в Дубаї за 29 хвилин. Маск позначив, що ціна квитка повинна бути як в економ-класі літака, ну, щоб була доступна всім. А, навіть так? Так. Бюджетним буде. Так, в довжину корабель буде близько 48 метрів, а його газ платиме приблизно 85 тонн. Ну, ось як показано на відео, злітає ракета, вилітає на орбіту, швидесенько, оп, перелетіла і приземлилася на іншому. Ну, ідея непогана, та все ж, ну, мені викликають сумніви такий вид пересування. Чому? Я, наприклад, я не погодилась би в ракеті політати. Це все безпечно. Затвердження Маска BFR буде дешевше, ніж вже існуючі ракети-носії Falcon 1, Falcon 9 та Falcon 7. Гаразд. Потрібно ж специфічні спеціальні аеропорти робити для цього, правда ж? Ну, звісно, що це буде якийсь... Дивись на відео, це все безпечно. Злітає ракета, вилітає собі за орбіту, на орбіту. Так. Летить швидесенько по орбіті Землі. Дуже швидесенько летить. І приземляється безпечно, приземляється на іншій стороні нашої планети. Просто. Це ж скільки часу економить. Виходить, що ми дарма заново відкрили наш аеропорт Житомирський, треба правда? Вже космодром став. Космодром відкривати. Якийсь, так. На такій ракеті буде встановлено 31 мотор, і навантаження вона буде перевищувати 1400 тонн. БФР містить в собі багаторазові надважку ракету і пілотований корабель, що вміщає близько 100 чоловік. До 100 людей можна буде перевозити на такі ракети. Ну, це справді, це щось фантастичне. А коли планується це все ж втілити в життя, в практичне життя? Ну, поки що він це все представив в якості ідеї. Так, є відео, все це спроєктовано, як це все працює. І я вважаю, що от Маск, він як один з найвпливовіших людей, він свою ідею втілить в життя. І це буде дійсно проривом. Ну, справді. Якимось. І ось я до чого і кажу, що все. Потихеньку настає майбутнє. Фантастичне майбутнє. Так, такі от пересування ми могли бачити лише в фантастичних фільмах, такі навіть так, як «П'ятий елемент» і так далі, там, як вони швиденько летіли. Все до цього йде, дуже скоро це все буде. Електрокари, літаючі машини, ракети. І що буде і надалі, це ранок у світі? До речі, ще декілька слів про Маска. Так. Він же ж хоче зробити колонію на Марсі. І також зробити такі ракети ці, щоб дуже швиденько можна було летіти до Марса. Зараз, наскільки... На екскурсію? І жити там. Жити на Марсі? Так, створити там колонії, де можна буде жити і вирощувати. І так. Такі в нього
плани. Але спершу корабель зробити, щоб літати можна було. Дуже амбіційний. Так, та я зараз скажу, скільки ж там йому всього-навсього. 46 років, ще в нього все життя попереду, все це вийде в нього. Тому, друзі, втілюйте свої ідеї, якщо вони здаються вам навіть якимись нереальними, фантастичними щодо цього. Якщо в них вірити, вони обов'язково здійсняються. Так, нехай всі ваші плани, як мінімум на сьогоднішній день, здійсняться. І не діліть собак навпіл. Гарного вам дня. З вами була Ольга Тополінська. Та Ігор Хлань. Побачимося завтра. До завтра.